Сьогодні розберемо 4 справи про отруйників в Україні. У Києві жінка повільно помирала від загадкової хвороби. У Хмельницькому грабіжники не розрахували дозу психотропного препарату і тим самим підписали смертний вирок своїй жертві. В Одесі діяли сестри Клофелінщиці, а у Чернігові зловмисники кілька років труїли самотніх пенсіонерів і людей з інвалідністю заради квартир. Отож сьогодні я розповім вам про токсичні схеми, завдяки яким злочинці відбирають майно, а разом із ними життя у мешканців України. Випуск отруйний, скажімо так, але сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. Буквально за кілька місяців 60-річна киянка з активної та здорової жінки перетворилася на тяжкохвору людину. Невідома недуга фактично прикувала її до ліжка. 2 місяці жінка провела у лікарні. Там її симптоми, такі як втрата волосся, набряки кінцівок, відсутність апетиту і сил, пояснювали діагнозом, а саме токсичний гепатит. Але тоді медики так і не змогли зрозуміти, що саме викликало настільки раптову хворобу. Ось все було добре, а ось вже дуже погано. На жаль, визначити причини подібного стану вдалося лише після смерті пацієнтки. І це відбулося, як ви розумієте, не просто так. Це отруєння було навмисним, і за нього хтось мав відповісти. Почуватися погано героїня цієї історії почала ще у 2021 році. Тоді ж вона і звернулася до лікаря, який після проведених досліджень прийшов до висновку, що у жінки токсичний гепатит. Якщо коротко, то так називають запалення печінки, яке викликається впливом шкідливих хімічних речовин, таких як ліки, алкоголь, токсини з навколишнього середовища або продукти промислового забруднення. Отож, почувши такий діагноз, жінка лягла у лікарню. Та навіть попри медичний нагляд, стан киянки не покращувався, а навіть навпаки погіршувався. Протягом усього періоду хвороби та часу, проведеного у лікарні, за жінкою доглядав її 67-річний співмешканець. На той момент пара була разом уже близько 20 років, якби не вчора зустрілися. Але офіційно свої стосунки вони так і не оформили. Коли ж стан хворої погіршився настільки, що вона втратила можливість тримати у руках столові прибори та самостійно харчуватися, чоловік почав ще активніше піклуватися про жінку та приносив у лікарню їжу власного приготування, якою і годував свою партнерку. Я думаю, ви вже трошечки щось зрозуміли, так? Трохи більш ніж через місяць, проведений у лікарні, пацієнтку таки відправили додому. Точніше, на цьому наполіг співмешканець киянки. На той час стан його партнерки став настільки поганим, що вона більше не могла ходити навіть і фактично виявилась прикутою до ліжка. Тому чоловік звинуватив у цьому лікарів та забрав жінку додому. Сказав, знаєте що, краще вже ми якось самі розберемося. Так пройшло ще 2 місяці. Співмешканець продовжував самотужки доглядати за киянкою, але у серпні 2021 року вона раптово померла. Вже після смерті жінки її родичі почали помічати дивну поведінку її коханого. Бачите, він наполягав на тому, що співмешканка померла у результаті тривалої хвороби. Відтак проводити розтин її тіла не треба, ба більше він заборонив це робити. Окрім того, незважаючи на те, що спадкоємицею загиблою була її сестра, чоловік заявив свої права на майно співмешканки, зокрема на квартиру та автівку. У своїй заяві чоловік стверджував, що доглядав за жінкою, що дійсно було так, але питання в тому, як він це робив. Так чи інакше він додав, що має повне право на те, щоб отримати спадок. Хоча квартира жінки все ж врешті дісталася її сестрі, співмешканцю таки вдалося привласнити собі заощадження померлої жінки. А це трохи є – $20 000. Коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну, чоловік також забрав собі автівку померлої, а її рідним розповів вигадану історію про те, що машина згоріла в Ірпені під час окупації. Зрештою, усе це дало родичам померлої підстави вважати, що коханий чоловік, який так піклувався про жінку в останні дні її життя, цілком міг бути причетним і до її загадкової хвороби, а також смерті. Згодом такі підстави з'явилися і в правоохоронців, які узялися за справу. Поштовхом для цього стало те, що родичі киянки таки наполягали на її розтині, а колишній співмешканець
не хотів цього робити. Так чи інакше, експертиза була проведена, і вона показала, що смерть жінки настала внаслідок запалення та некрозу внутрішніх органів, спричинених отруєнням важким металом. У ході розслідування, яке тривало кілька років, до речі, поліція з'ясувала, що впродовж тривалого часу киянка вживала хімічну речовину, яка містить у своєму складі сполуки славнозвісного талію. Якщо не дивилися відео на моєму каналі про отруєння талієм, то подивіться. Слідчі дійшли висновку, що отруту загиблі підмішували у їжу та напої. Дуже зручно для вбивці. Ба більше, вдалося встановити, що киянка продовжувала харчуватися смертоносною їжею навіть і тоді, коли лежала у лікарні. І як тут не згадати, що вона їла, коли лежала у лікарні? Зважаючи на це, підозра знову впала на співмешканця жінки, адже саме він піклувався про неї в період хвороби, годував з ложечки буквально та приносив їжу до медичного закладу. На той момент сам чоловік уже встиг перебратися на Волинь, де у травні 2022 року придбав собі квартиру за гроші, які забрав у співмешканки після її смерті. У липні 2024 року поліція провела у тій квартирі обшуки і знайшла банківську картку загиблої, а також контейнер із сипучою речовиною, яку скерували на експертизу. Того ж дня чоловіку повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На думку правоохоронців, мотивом цього вбивства стало бажання чоловіка заволодіти майном своєї співмешканки, що дуже логічно. Маючи на меті корисливі мотиви, зловмисник останні кілька місяців життя співмешканки додавав їй у їжу та напої високотоксичний важкий метал, від якого жінці з кожним днем ставало зле, та вона потрапила до лікарні. Після її смерті зловмисник намагався привласнити її квартиру, а коли це йому не вдалося, забрав автомобіль загиблої та близько $20 тисяч і переїхав до Волинської області. 20 січня 2025 року, зовсім недавно, прес-служба Київської міської прокуратури повідомила про те, що досудове розслідування у цій справі вже завершене, і обвинувальний акт скеровано до Оболонського районного суду міста Києва. Якщо чоловіка визнають винним, йому загрожуватиме від 10 до 15 років ув'язнення, або навіть довічний термін, хоча в його віці і 10-15 років може бути, в принципі, довічним терміном. У прокуратурі також нагадали про те, що відповідно до статті 62 Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено у законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ох, ці почуття, гормони кохання бувають небезпечні. І ви взагалі як зустріли День всіх закоханих? Знаєте, це час, коли соцмережі просто переповнені романтичними зізнаннями, магазини завалені плюшевими ведмедиками та цукерками у вигляді сердечок. Але давайте відверто, життя то не райдужна якась веселка, де всі такі закохані, щасливі, і далеко не у всіх цей день викликає тепло на серці. Таке життя. Хтось у пошуку справжнього кохання, хтось оговтується від минулих стосунків, можливо токсичних, ну а хтось взагалі просто не має змоги святкувати, адже його або її коханої людини більше немає. Не відчувати себе частиною цього свята, іноді навіть цього світу – це ок. Просто важливо знати, що ви не самі у своїх переживаннях. І буде дуже круто, якщо ви зможете поговорити з кимось, хто дійсно вас вислухає, а не просто покиває в очікуванні, коли ж тема нарешті зміниться. І це можуть бути друзі, рідні, знайомі, але знову ж таки, якщо такої можливості у вас немає, або у вас не той рівень стосунків, бо не завжди ти можеш навіть рідним відверто щось сказати. Навіть навпаки, з деякими моментами буває важко розкритися якраз таки близькій людині. Ну, можливо, вам це знайомо, а можливо ні. Мені так. Коротше, поговорити з тим, хто допоможе розібратися в собі та знову ж таки почати жити по-справжньому. Якщо ви відчуваєте, що емоції стали занадто важкими, здається, на вас чекає розмова. На платформі «Розмова» працюють перевірені психотерапевти, які допоможуть розібратися в собі, опрацювати складні моменти та нарешті відчути себе краще. Вартість сесії стартує всього лише від 500 гривень, але за промокодом BLOGMEISTER2025 ви ще й отримаєте знижку 20% на першу консультацію. Дорогенькі, не тримайте все в собі, в будь-якому разі будьте здорові і повертаємося до теми відео.
Банда грабіжників гастролювала Україною, грабувала людей та труїла їх. Під час своєї, скажімо так, роботи у Хмельницькому злочинці не розрахували дозу отрути, через що одна із жертв потрапила до реанімації, а інша людина навіть загинула. Але що взагалі відбувалося і чому? Отож, 20 серпня 2017 року, близько 6 ранку у Хмельницькому дворі, перехожі побачили двох жінок, які лежали на землі без свідомості. Вирішивши, що їм стало погано, небайдужі люди викликали швидку. Коли медики прибули на виклик та оглянули жінок, вони зрозуміли, що одна з них не подає ознак життя. Цю 29-річну хмельничанку не вдалося реанімувати, і згодом лікарі швидкої констатували її смерть. Подруга загиблої, 32-річна жінка, яка лежала поряд із нею, була у важкому стані, вкрай важкому, але все ж таки ще дихала. Її одразу доправили у реанімаційне відділення Хмельницької міської лікарні. Тим часом тіло загиблої відправили на експертизу, і згодом її результати показали, що жінка померла внаслідок отруєння антипсихотичним препаратом. Зазвичай такі застосовують при різних симптомах психозу і шизофренії, а також при біполярному афективному розладі, гострих маніакальних психотичних розладах, деменції та для тривалого лікування психотичних розладів загалом. Але тут така справа, що ні загибла, ні її подруга не страждали на жодні психічні захворювання чи розлади. Тож правоохоронці, зрозумівши, що жінок отруїли, взялися за розслідування цієї справи. Незабаром поліція встановила, що напередодні отруєння двоє потерпілих відпочивали в одному із розважальних закладів міста. Там вони познайомилися із компанією, яка складалась із 23-річної жінки та двох її старших братів. Після нетривалого спілкування ця компанія запропонувала двом подругам продовжити знайомство у трішки іншій атмосфері та запросила їх випити кави. Вп'ятьох вони вирушили до автовокзалу, де й замовили собі напої. Саме у ці напої сестра із братами непомітно для нових знайомих додала препарат, який згодом і стане причиною отруєння жінок. Коли подружки випили кави, їм стало погано, і невдовзі вони втратили свідомість. Тим часом компанія відібрала у потерпілих мобільні телефони та прикраси на загальну суму близько 18,5 тисяч гривень. Коли ж з грабунком було покінчено, обох непритомних жінок відвезли на проспект Миру, де просто залишили в одному з дворів. Після цього банда грабіжників покинула місто. Слідчим та оперативникам знадобилося майже півроку на те, аби вийти на слід підозрюваних. За цей час правоохоронці об'їхали кілька областей та зібрали докази причетності 3 зловмисників до справи 2 подруг та до інших схожих випадків на території України. До розслідування також довелось залучити співробітників з інших областей управлінь поліції. За цей час вдалося встановити, що організатором злочинів була 23-річна жінка, уродженка одного з сіл у Миколаївській області. Коли їй в голову прийшла ідея заробляти гроші незаконним шляхом, вона поділилася нею зі своїм 30-річним товаришем, який народився на Луганщині. Добрий день. Цей чоловік раніше вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності саме за пограбування та шахрайство. Ідея подруги, суть якої, як ви вже зрозуміли, полягала у тому, щоб труїти та грабувати людей, зацікавила чоловіка не на жарт. Не гаючи часу, спільники почали діяти і вже через деякий час отруїли 3 дівчат з Донеччини. Підсипали йому їжу небезпечний препарат. Коли він подіяв, дівчата втратили свідомість, а зловмисники забрали і гроші та ювелірні прикраси. Ну і звісно, що втекли з місця злочину. Тоді потерпілі, до речі, декілька днів провели у реанімації, але, на щастя, обидві вижили. Отож, після перших грабунків жінка, яка організувала злочинну схему, вирішила залучити до неї ще одного знайомого. Ним виявився 31-річний мешканець Запоріжжя, який раніше не був ніяк пов'язаний із кримінальним світом. Попри це, він погодився стати спільником у майбутніх злочинах через своє скрутне матеріальне положення. Коли банда з 3 злочинців була остаточно сформована, вони трішки відшліфували свою початкову схему. Тепер грабіжники почали винаймати автомобілі в автопрокатах та їздити містами України у пошуках жертв. Перевагу злочинці надавали саме жінкам. Зазвичай вони знайомилися із ними на базах відпочинку чи в розважальних закладах. 23-річна організаторка угрупування завжди представлялася сестрою своїх спільників. В основному вона спостерігала за дією чоловіків, які знайомилися із жінками та дівчатами, втиралися їм у довіру та підсипали у їжу чи напої
Отруту, коли жертви втрачали свідомість, їх грабували, після чого залишали на призволяще. Причому, звісно, що у непритомному стані. Та вирушали до іншого міста чи області із новою роботою. Коротше, за такою схемою злочинці діяли з жовтня по серпень 2017 року. Саме в середині серпня вони приїхали до Хмельницького. Цього разу зловмисники чомусь вирішили збільшити дозу препарату, у результаті чого одна з їх жертв померла. Коли цим випадком почали активно займатися правоохоронці, вони змогли вийти на слід злочинного угрупування. Це стало можливим завдяки автівці, яку орендували зловмисники. Поліцейські з'ясували, на якому автомобілі пересувалися зловмисники. Як виявилось, Део Ланос був в оренді у одного із підозрюваних, 29-річного уродженця Луганської області. Згодом вдалося вийти на його спільників – 30-річного уродженця Запорізької та 23-річну уродженку Миколаївської областей. Про їхнє постійне місце проживання важко сказати, бо гастролювала кримінальна трійця практично по всій країні. Наразі усі троє затримані і перебувають у слідчих ізоляторах. Як з'ясувалось, вони причетні до цілого ряду майнових злочинів на території різних областей. Загалом правоохоронці встановили, що жертвами групи стали як мінімум 8 мешканців України. Однак у поліції переконані, потерпілих могло бути значно більше. На момент затримання усім 3 фігурантам справи слідчі оголосили про підозру у вчиненні кількох кримінальних порушень, серед яких ненавмисне вбивство, замах на вбивство, розбійний напад та крадіжка. За цими статтями їм загрожував тривалий термін позбавлення волі чи навіть довічне ув'язнення. Але свій вирок учасники банди почули аж через 5 років після затримання. 1 березня 2023 року прес-служба Хмельницької обласної прокуратури повідомила про те, що жінку-організаторку злочинного угрупування та її спільника, який мав кримінальне минуле, засудили до 14 років позбавлення волі. Водночас третій злочинець проведе за ґратами 10 років та 6 місяців. Крім того, відомо, що в усіх 3 засуджених конфіскували усе майно. Справа номер 3 насправді дуже схожа із попередньою історією, яка трапилася свого часу в Одесі. Єдине, що цього разу зловмисницями виявилися 2 сестри, яких преса охрестила клофелінщицями. У червні 2019 року 2 вінницьких водіїв відпочивали в одному з барів на Одеському пляжі. Там вони познайомилися із 2 сестрами, і спочатку ця історія мала романтичний характер. Жінки сподобались чоловікам, а ці, в свою чергу, скажімо так, відповіли на їх знаки уваги. Після знайомства усі 4 опинилися за одним столиком та замовили алкогольні напої у барі. Так пройшло кілька годин, і на вулиці вже почало сутеніти. Тоді компанія вирішила перенести своє побачення вже на пляж, де вони продовжили вживати спиртне. Коли супутники жінок відволіклися, це вже було доволі легко, так як вони були під градусом, скажімо так, одна з дівчат додала чоловікам у напій препарат, який за своєю дією є дуже схожим із клофеліном. Саме тому у ЗМІ дівчат пізніше називатимуть сестрами клофелінщицями. Отже, після того, як чоловіки випили вміст своїх склянок, їм стало зле, і незабаром вони втратили свідомість. Потім жінки забрали їх мобільні телефони, гроші та зникли. Між іншим, сума, яку при собі мали потерпілі, складала всього кілька сотень гривень. Прям геть небагато. Забравши наживо, зловмисниці покинули місце злочину. За деякий час один з потерпілих прокинувся. За його словами, у той момент він відчував сильний головний біль, а також нудоту і міг пригадати події, які трапилися з ним напередодні, але лише частково. Коли ж він трохи прийшов до тями, то побачив поряд свого товариша, який не подавав ознак життя. Як я й казав, історія доволі схожа із попередньою. Після побаченого пам'ять потрохи почала повертатися, і наляканий чоловік викликав поліцію, а також медиків. Реанімувати непритомного потерпілого лікарям так і не вдалося. Його тіло направили на експертизу, результати якої показали, що смерть чоловіка настала внаслідок отруєння медичним препаратом. Тим часом іншого чоловіка, який зміг пережити зустріч із сестрами, відправили до лікарні. Попри часткову втрату пам'яті, він згодом все ж таки зміг описати правоохоронцям дівчат, із якими напередодні
Він із другом проводив час. Поліція дівчат затримала доволі оперативно. Зловмисниці на той момент ще навіть не встигли збути телефон загиблого, і телефон, став одним із ключових доказів їх провини. Водночас самі панянки свою провину заперечували. Згідно з їх першочерговими свідченнями, у той вечір вони дійсно познайомилися та відпочивали з потерпілими. Але чоловікам у напої нічого не підмішували, нічого вони про це не знають. Ті просто самі одночасно заснули і все. Вони, дівчата, скористалися моментом та дійсно вкрали їх особисті речі, але труїти нікого ніхто не збирався, як казали дівчата. Та попри такі твердження, правоохоронці не лише змогли довести провину жінок у цьому злочині, але й знайшли докази їх провини в інших подібних інцидентах. Жінки 91-го та 96-го року народження, жительки Білгород-Дністровського району, у яких проведені обшуки, в результаті яких вилучено велику кількість медичних препаратів, а також речових доказів із інших епізодів злочинної діяльності. Після цього зловмисниці все ж таки погодилися визнати свою провину, хоча їх версія трохи відрізнялася від тієї, яку озвучив потерпілий. Мы пошли в кафе, взяли спиртные напитки, начали распивать, потом затем я насыпала им снотворное. Ребята потом начали засыпать. После этого всего, как они уснули, мы забрали у них один телефон и ушли. Суд у цій справі відбувся вже у травні 2023 року. Жінок визнали винними у розбої, вчиненому організованою групою, поєднаному із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, а також вбивстві через необережність. Обидві обвинувачені отримали по 8 років тюремного ув'язнення. Однак на момент суду вони вже провели половину свого терміну у СІЗО, тому невдовзі вийдуть на свободу. 15 січня 2025 року правоохоронці Чернігівщини спільно зі спецпідрозділом КОРТ увірвалися до приміщення, у якому двоє чоловіків намагалися напоїти 66-річного чернігівця алкоголем, який містив сильнодіючі лікарські препарати та метиловий спирт. Потерпілий мав інвалідність по зору і, скажімо так, ідеально вписувався у злочинну схему, яку зловмисники практикували вже роками. Після цієї спецоперації у поліції оприлюднили інформацію, згідно з якою двоє жителів Чернігова регулярно труїли самотніх пенсіонерів та людей з інвалідністю. Метою було заволодіти їх майном. Чоловіки почали свій кримінальний шлях задовго до затримання, і за цей час їх жертвами встигли вже стати десятки людей. На це вказує величезна кількість паспортів, готівки, банківських карток, пенсійних посвідчень та мобільних телефонів, які належали потерпілим. І були знайдені правоохоронцями під час обшуку у квартирі злочинців. Окрім того, правоохоронці вилучили у зловмисників довіреності, заяви купівлі-продажу, доручення, сильнодіючі пігулки, гвинтівку, гладкоствольну рушницю з набоями та пляшки зі спиртом. Під час експертизи з'ясувалося, що концентрація метанолу у цьому спирті майже у 140 разів перевищує допустиму межу. Непересічний спирт, скажімо так. У ході розслідування правоохоронці встановили, що двоє підозрюваних віком 44 та 34 роки обирали жертвами для своїх злочинів вразливих осіб. Зокрема, як я вже сказав, пенсіонерів, людей з інвалідністю, або тих, хто потрапив у скрутне життєве становище. Злочинці знайомилися з такими людьми та втиралися до них у довіру. Потоваришувавши з майбутньою жертвою, чоловіки поступово починали її споювати. Для цього вони на зустрічі регулярно приносили власний алкоголь, до якого додавали токсичні речовини. Спочатку у малих дозах, аби потерпілі втрачали пильність і ними можна було керувати. А після цього чоловіки переконували жертв оформити на них довіреність та право розпоряджатися своєю нерухомістю. Тільки на необхідні документи опинялися у руках злочинців, вони домовлялися із жертвою про ще одну зустріч, на яку, звісно ж, приносили алкоголь. Однак цього разу напій містив уже смертельну дозу отрути. Що ж, дізнавшись про діяльність, скажімо так, чоловіків, поліція розробила спецоперацію, у ході якої і затримала злочинців. Саме у цей час вони намагалися напоїти смертельним напоєм чергову жертву – 66-річного чернігівця, який, на щастя,
вижив. Після затримання та обшуку у домі злочинців їм оголосили про підозру у замаху на вбивство групою осіб з корисливих мотивів. Ну і, власне, почали розслідувати провадження за фактом скоєння шахрайства у великих розмірах. Хоча наразі точна кількість людей, які стали жертвами цієї смертельної афери, невідома, судячи з фотографій з документами та паспортами потерпілих, які оприлюднила поліція, їх, скажімо так, доволі багато. Це прям дуже свіжа справа, і наразі по ній усе ще триває досудове розслідування, у рамках якого правоохоронці мають встановити усіх осіб, які постраждали від дій зловмисників. Наразі відомо, що підозрюваним загрожує позбавлення волі строком від 10 до 15 років, або ж навіть довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Ну що ж, дорогенькі, сьогодні ось таке відео. Як і завжди, хочу сказати, що по-перше, дякую, що додивились його до самого кінця, до самісінького кінця. А по-друге, будьте здорові і пильні до того, кого пускаєте у своє життя. Ну і, звісно, кого там залишаєте. От реально не треба прям робити прохідний двір, скажімо так. Бережіть себе і побачимося у наступному відео. А якщо хочете просто зараз подивитися більше, для спонсорів доступно 14 відео вже. Від 10 гривень на місяць. Це якщо ви через YouTube підпишетесь. Це найменша ціна, яку можна поставити. Але пам'ятайте, що YouTube ще забирає до 50% від цієї суми собі, тому якби автору контенту та його команді йде от гривень по 5-6 з того. Кращий варіант – підписатися на український сервіс підтримки авторів Subbro. Там, правда, від $2, але ще 10% ми віддаємо на «Повернись живим». І от решта вже йде команді. Все, всім дякую, всіх обійняв, припідняв і вже точно полетів.